Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати вас про головне. У студії Юлія Сенок. За добу на передовій окупанти 3 рази відкривали вогонь по наших позиціях. 3 рази застосовували заборонене озброєння. Втрат серед наших захисників немає. З мінометів ворог гатив поблизу Павлополя та Кримського, а з гранатометів та стрілецької зброї біля Авдіївки. Наші військові давали гідну відповідь. За даними розвідки, 2 окупантів ліквідовано та 4 поранено. На Донецькому напрямку активізувалися снайпери. Як повідомляє українська розвідка, заїхали випускники російських військових вишів. Є високоточні гвинтівки, калібри 12,7 є. От, і переважно стараємося ми не виходити з укриття, щоб не попасти під прицел снайпера. Українських моряків, яких захопила в Керченській протоці Росія, слід вважати військовополоненими. Про це йдеться в доповіді ООН щодо ситуації з правами людини в Україні. Статус військовополонених означає, що наші співвітчизники підпадають під захист 3-ї Женевської конвенції. Вона гарантує їм право на повагу до особи та честі, а також визначає умови утримання. Зокрема, відповідний рівень побуту, медичне обслуговування, повагу до віросповідання, право на перекладачів або допити рідною мовою. Масштабна пожежа сталася на Рівенщині. У селі Великий Олексин увечері загорілося одночасно декілька господарських будівель. Боролися із стихією впродовж 2 годин 20 рятувальників. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. Утім, у вогні загинули домашні тварини та птиця. Причини лиха встановлюють. Книжковий арсенал здобув міжнародну премію. Літературний фестиваль, який відбувається в Києві, визнали найкращим на лондонському книжковому ярмарку. Щорічний книжковий арсенал збирає десятки тисяч відвідувачів. Свої новинки представляють сотні видавців, проводять різноманітні лекції та мастер-класи. Тож саме за цікавий формат і популярність вручили нагороду. Директорка лондонського книжкового ярмарку визнала, пишаються, що Україна представлена серед освітніх заходів Європи. Національний стенд Україна вперше представила на лондонському книжковому ярмарку. Свої книжки презентували 12 українських видавців. Верховна Рада розгляне петицію щодо легалізації медичної марихуани. Документ із такою вимогою набрав потрібні 25 тисяч підписів за 1,5 місяця. Підтримала вимогою виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Автори петиції нагадують, марихуану можна використовувати при лікуванні хронічних хвороб, адже рослина допомагає полегшити біль, інколи навіть ефективніше за деякі пігулки. Також її застосовують при безсонні. Рішення про легалізацію назвали економічною. Вигідним, це додаткові надходження до бюджету. А ще вважають, після легалізації марихуани Україна стане більш привабливою для туристів. Канада восени минулого року повністю легалізувала канабіс. Ще десятки країн світу дозволяють використовувати препарати з рослини у медичних цілях. В Італії дітям без щеплень заборонили відвідувати дитячі садки та школи. Якщо батьки школярів приховуватимуть, що діти не щеплені, платитимуть штраф 1,5 тисячі євро. Малюків до 6 років просто виключатимуть із садків. До обов'язкового курсу вакцинації входять щеплення від віспи, поліоміеліту, кору, епідемічного паротиту та краснухи. Таке рішення італійська влада ухвалила після кількамісячних дебатів щодо можливого запровадження примусової вакцинації. Питання порушили, коли в країні різко почастішали випадки захворювання на кір. Витончені суші на 3D-принтері – нова розробка від японців. Представили винахід на фестивалі розважальних технологій у штаті Техас. Авторка ідеї каже, що хоче змінити спосіб подачі їжі клієнтам. Принтер враховує особливості організму замовника і смакові вподобання. Головне – вносити усі показники, японська їжа приготується унікально під кожного поціновувача.